портмоне і до Фабраха ми зробили спільний проект. Буквально недалеко звідси, в прекрасному місці, місті селі Хмільова, ми зробили таку програму, трошки більше години. Це музика зовсім, як нам здається, є зовсім різною. Концерт буде складатися з двох окремих пісень. Портмоне, потім ми двоє зграємо, потім буде спільний такий наш політ, наша мистецька дорога разом з вами. Тож всім гарного настрою і гарного вечора. Дякую. Дайте, будь ласка, акордеон, монітори. Тож всі монітори. Thank you.
Портмоне, Беларусь. Вашу лінію, будь ласка. Акордеон, будь ласка, вашу лінію. Немає. Собою? Дайте футболку. Дайте футболку. Ми будемо мало грати. Пардон за ці технічні моменти, бо бачите, у нас багато людей, багато всяких інструментів. Ми хочемо, щоб вони всі звучали і щоб ви їх чули. Ми, як Даха-Браха, ми щасливі бути тут, тому що для нас цей фестиваль арт-поле і люди, які за ним стоять, це знакові речі. Ми можемо вважати, що фестиваль 2004 року – це був перший такий майданчик, де ми виступили, і то, як виявляється, був зовсім непоганий початок. Зараз ми зграємо ще дві пісні для вас. Thank you.
зробили в селі Хмільова. І дуже дякуємо арт-полу і людям, що за ним стоять, і нашому формату, і тим людям, хто за ним стоїть, за те, що ми так плідно, цікаво, гарно попрацювали. І зараз це готові ваші увазі. Мій вокал в першу лінію трошки, трошки додайте.
Дякуємо. Oh.
Thank you.
Написала десь дрібненько, да любов. День приється на Ванюша, не на день. Твоя жінка Катерина все заслужила. Твоє коні дало роні, порозгнув зломана. Твою зброю на золотою пороздарювала. Приїжджає на Ванюша, аж на свого наворає. Кожника Катерина відморяє ворота. Стоять коні на вороні, порозгнула зновані. Весь зброя не залатає, поночі, що вона. Я приїхала на Ванюша, та й в дорогу до двора. Вийди, вийди, Катерину, відчини на ворота. Вийшла, вийшла Катерина, відчинила ворота. Заблистила, гостра шабаля, покотилась і полкова. Покотилась і полівніка, по зелені, по траві. Полилася, пару червона, по вишиті на рукаві. Стоять коні на вороні, поночі, що вони. Стоять просто золотая, не наші. Вийди, вийди, стара мати, відчинила.
школи. Дякуємо. Дайте, будь ласка, акордеон трошки більше в першу лінію.